В Івано-Франківську продовжуються роботи із благоустрою. Комунальники розпочали наводити лад у дворі будинку на тролейбусній 9А. Мешканці неодноразово зверталися із питанням благоустрою прибудинкової території, тому двір внесли в план. І днями тут розпочали знімати старий асфальт із тротуарів. В цьому дворі проблеми є з покриттям, асфальтним покриттям, що дуже ями, і вода збирається і так далі. Ну і крім того, ми проводимо не лише цей будинок, але й інші будинки, але по черзі, який будинок підходить, в тому будинку ми проводимо, який є по плану, по графіку. Ми продовжуємо благоустрій дворів, в мікрорайоні Пасічна багато зроблено, але ще більше треба зробити, тому є багато дворів, які потребують ремонту. Саме в цьому мікрорайоні зараз робиться як мінімум 3 адреси. Це вулиця Тролейбусна 9, це вулиця Галицька 124 і це тролейбусна 246. Тут як мінімум 3 двора зараз у роботі. Крок за кроком робимо двір за двором, робимо їх кращими. Хоча роботи ще достатньо, тільки в цьому мікрорайоні, так по пам'яті, 12 дворів ще потребують капітального ремонту. Ну, але є план чіткий, щоб всі двори відремонтувати, потрібно крок за кроком робити. Тому ми цю роботу робимо і помаленьку, я думаю, що благоустрій, зокрема міста Івано-Франківська, покращується. Згодом тут заасфальтують і міжбудинковий проїзд. Також ведуться роботи із облаштування острівця безпеки на вулиці Надрічній поблизу моста. Тут часто траплялися аварії. Відтак, аби убезпечити цю ділянку дороги, раніше облаштували кільце, а тепер настав час і для острівця безпеки. Саме на цій дамбі дуже багато людей бігає, гуляє, тому цей перехід достатньо небезпечний, багато було аварій, як машин, так і навіть збиті були люди. Тому вирішили зробити острівок безпеки і таке кільце. Також роботи тривають на іншому кільці і там мають бути завершене освітлення. Це в районі Сільпо. Паралельно такі ж роботи проводяться на вулиці Довженка. У планах упродовж літа розмістити по місту 12 острівців безпеки.